предка Віка у Колодіївці, чи як колись казали у Великій Харучі, гуляли вільні вітри. З предка Віка тут було де їм розгулятись, бо й село раніше було розкидане по хуторах. Та минувши не тієї, вже певно й нема кому розказати. Один вітряк, що бовваніє в морозяному тумані посеред поля, старий як світ, мовчазний свідок історії. Кажуть, йому більш як 200 літ. Відпрацював, відкрутив, відмолов. Неподалік церква й цвинтар. Тут спочивають покоління місцевих жителів. Древні, похилені кам'яні хрести, подовбані вітром і дощами, і сучасні, гладенькі, шліфовані. А з самісінького краю височіє один сталевий, височенний, щоб звідусіль було видно, символічний. Тут нема поховання. Є пам'ять про тих харучан-колодіївців, які поклали своє життя на вівтар визвольної боротьби, увічнена небайдужим ентузіастом Валентином Малиновським. Та мова нині про іншого. Ось тут, в охайній хатині, живе наш нинішній оповідач. Його історія, як і історія цього краю повстанського, рясно полита кров'ю, зорана зрадою, засіяна розчаруваннями, поросла вірою. Одна із тисячі інших, вписаних в історію України. Забудь мене, моя матусю, забудь мене, що я твій син. Як був малий, то ти ладіла, а як підріка ти взяли. Одна із сотень пісень, одна із сотень тисяч людських доль, непошанована за юності, змасакрована замкнуто. Про неї і співає Григорій Мельник. І закували в кайдалі. Я малий був, знається, пас корову, пас коні, знається, навіть в такому смислі, колись не було такої обуви, знається, ці, як то кажуть, зараз на дитя народилося, воно зразу в штанях, чи там в полтунка, знаєте, подобно. А то ж було, знається, голі були, босі, знається. Пробачте, навіть заморозки були. Корова виводила пасти, боси ходили, боси. Корова, пробачте, попісила, став ноги грив. І таке було, я вам правду говорю там. Німці прийшли, то полотно, знаєте, ткали, полотно, знаєте, то подобно, то шили полотняні штани, білі були то у тому вольщині, з корови вольщини варили, де красили, і так ходили. Таке було життя. За Польщі я ходив, навіть в 37-му році пішов у Івановку в школу. А у 38-му році збудували школу і в Колодіївці, і вже не треба було бігати щодня по кілька кілометрів. Був вчитель ополячений, він ще й за перших совітів у школі викладав до січня 40-го року. То він от з 15 жовтня, в жовтні вже став, бо то навіть такий промежуток пройшов, вже в 39-му році, то він нас вчив до 22 січня 40-го року. А 22 січня 40-го році приїхали, забрали його з кублом і вивезли на Сибір, де немає, не знаю. Перші совіти прийшли з Корця. До 17 вересня 39-го року, за кілька кілометрів від цього міста, пролягав кордон між Польщею та Радянським Союзом. То була неділя, 17 вересня, значить, це була неділя. Навіть із Корця через Івановку, знаєте, і їхали на Межирічі танки. Танки. Ми пацани, знаєте, таке де було. Ну, десь вони так у нас були, я хочу сказати, ранку о 10-й годині вже їхали танки, знаєте, подобно. Ми пацани, 9 пацанів наш з села, побігли у Межирічі. Побігли у Межирічі, знаєте, танки, знаєте. Ще по Межирічі ходить польська міліція, поліція ходила. Поляки щиро вірили, що радянські війська увійшли на територію сусідів, щоб допомогти. Здивовано і з надією поглядали на чужинців. Солдати були в обмотках, знаєте, такі, знаєте, росли, молитви. Але ще то, танка залізла була у рив, я зараз за танку рив. То ще плеско такий був, ковальський поліціянт, я фамілію їх пам'ятаю, знаєте. Подійшло, мов вам помочь. Ну, то ще вони грубо слабо загнув, знаєте, але не треба, знаєте, сказав, не треба.
грубі, обшарпані, голодні. У той момент ця армія викликала лише щире співчуття і жаль. Євреї продавали ще й булочки. Згідно, кажемо, знаєте, то приходить такий рослий солдат, знаєте, то продайте мені булочку, ви має рубля. Рубель, знаєте. Ну, каже, на цілого. Ну, а по 5 грошей, то 20 булочок. А хлопчики свій бізнес робили. У панському саду достигали яблука і дітлашня, нариваючи повні пазухи, приносили їх радянцям, які обмінювали їх на махорку. Хоч ми не курили, але тоді куриво було таке дороге, знаєте. То нам, як ми несли, я 12 пачок махорки тоді приніс у село, знаєте. Я не курив, вдома. То нам сало давали за ту махорку. Ну, в такому смислі, знаєте, так зустрічали ми, так і так вони поводилися. Григорій Герасимович каже, що якщо порівняти за Польщі і за Совєтів, то при поляках було краще. Заплатив податок за землю, страховку за хату і все. А більшовики обклали податками і поставками, як подушками. Зараз стала совєтська власть, наклали податки, знаєте, що? Поставку зерна. Там за гектар, знаєте, по центнеру то подобно. Вивіз, накладують другий раз. І по 6 рублів за центнер платили. По 6 рублів, бо за Польщі, то, знаєте, 12 злотів була пшениця. 12 злотів, допустимо. Допустимо, на 18 злотів треба було продати 150 кілограм пшениці. 18 злотів за гектар заплатив. В такому смислі. Ну, може, 2 гектари, то, знаєте, 36 злотів, знаєте, то 300 кілограм, допустимо, заплатив. А якщо совєтська власть, знаєте, то вивіз поставку. Знов накладають. Виснув ставку, знов накладають. Не вивіз, ідуть, граблять. У червні 41-го вони поспіхом утікали. Навіть мобілізувати місцевих до війська не встигли. Чоловіки залишились на господарствах із сім'ями. Німців чекали, надіялись на зміни, бо за неповних 2 роки радянці встигли усім сала за шкуру залити. І приїхали їх роверами у Колодіївку 25. Де ми побігли в Міжгір'ячі, пацани, в Міжгір'ячі, знаєте. Прибігаємо в Міжгір'ячі, ну, то німці там розробили ту базу, то винесуть ящик черників, кидають, люди беруть і розбирають черники, знаєте, то подобно. В такому смислі, знаєте. А так вони нам відносили, допустимо, навіть вже не цього дня, а на Івана Купалну, то вже прийшли до нас німці, де зараз нас Могилки там, знаєте, були німці, знаєте, остановилися, і мов там 100 чоловік, чи 120, чи там 50 чоловік, ми не знаємо. Ну, де вже на Могилках там поставили бриючи, то подобно, то дає мені німець кочолка, мліка привезли, щоб молока принести. Ну, то я прибіг додому, знаєте, взяв все, молока принес, а думаю, а що це знаю, я не познаю того німця, але ну, не познаю, там їх багато, дав мені перший раз, але він мене познав, знаєте. Познав, я йому дав ще кочолка, там та літра молока була, чи мого більше, чи мене, я не знаю, мама наляла, то він мені 50 феніку дав. В такому смислі, знаєте. Ну, то так зустрічали їх, знаєте, непогано, в смислі такому. І вони так відносились непогано. Ну, а пізніше залишилося зовсім наче. Кілька років під німцями дали змогу розгледіти ворога ближче і згуртуватися не лише конкретно проти цього, а й проти будь-якого іншого окупанта. Молодь ішла у ліси, організовувались боївки УПА, проводились вишколи, а в січні 44-го року німці стали відступати під натиском радянських військ. 44-й рік, проходить фронт. Це було 14 січня. В 44-му році. Перші, знаєте, навіть тут вже в Житомирщині, людей на Житомирщині, знаєте, забирали людей, які були там вдома, у своїй одежі. У своїй одежі навіть не давали винтовку, каже, у мішку патрони, десь заходять до нас у хату, знаєте, там, де ми жили. Кажуть, ще й посіваю, з Новим годом поздоровляють, знаєте. Ну, нас кажуть, були ті, холодина була зварена на свято, на перший день, знаєте, то подобно, так далі. Гощали їх, смітті подобно, і так далі, знаєте, і цей фронт пішов так далі.
Слідом за фронтом ішли підрозділи внутрішніх військ. Рискали по хатах, клунях, вишукували українських партизанів. Часом натрапляли на боївки, в коротких сутичках бували й поранені. Було або при кінці березня, або початок квітня, в 44-му році. Привозять у нас, до нас два ранені хлопці. УПА. Один був незнаний псевдо, а другий був очмана. Незнаний був з Дрогобицької області. УПА. Тепер знаєте, де він був? З Дрогобицької області за німців, був у Гощанської міліції за німців. Їх на Галичан пропав, був у Гощанській міліції. А очмана з Бочаниці. Хлопців до Мельників привіз повстанець на псевдо-Лис. На прохання цих хлопців Григорій не раз ходив в домовлені місця, таким чином його вже знали в повстанцях. Я вже з ним зв'язалися, з ним, знаєте, зв'язаний, я вже був, школу вже покинув. Це ж саме Лис, який, знаєте, привозив, був совєтський контрозвідчик. Цей Лис, знаєте, був, знаєте, контрозвідчик, то потім завербував мене, смішлі. О. Тепер, знаєте, як завербував далі, знаєте. Я був молодий, бачите, в 45-му році мені було 16 років і 46 день. А я вже був кулеметчиком. Під орудою Лиса хлопець брав участь у різних операціях. Вочевидь, спеціально спланованих, які провокували запеклих ворогів. У Коловерці заарештували 30 з лишнім людей, посадили в тюрму. Це та Лисова робота була. Він це й хотів, він уничтожав, знаєте. Він відправляв і на Східну Україну, значить, старших хлопців, а в Городищі, Колодищі зараз там є, що там, знається, побиті, лежать. Так, у постійних сутичках перебули 44-й, 45-й, 46-й роки. Приховуючись, будучи в страху і невизначеності, хлопці немов ходили по тонкому лезі, постійно балансуючи, аби не впасти у прірву. 13 березня, знається, в тому смислі, в суботу, бо то середа була, знається, 13 березня. Я у Орлах квартируюся, ще з нашого села приходять до Пусім, заквартирувалися, залізли у Криївку до його, знається. І з нашого села приходять ліс, їх 5 чоловік приходять в село, приходять до його, і ще й Богдан каже, у нього Журік псевдо було, знали, де Криївка ця є. Довгі, вилазьте. Моє псевдо було довге, знаєте, відлазьте. Командир приїхав, знаєте. Ну то відкривай, бо з хати, вони навіть в хату не заходили, будили, бо там, знаєте, ще два хлопці було, і дочка була, знаєте, то вони знали, що то. Довгий вилазьте, знаєте. Відкривай, я вилажу звідти, знаєте, вилажу. О, все, Орла, кажу, подавай мені кулемета, бо і кулемет був у мене. І він подає мені кулемета, хватають мене. Обійми, значиться, то я ще вихватив парабел свій, вихватив, а Довбодан там був на псевдо з Коловерті. Довбодан, що ти робиш? Ну, а що ви робите з мене? Що ви з мене хочете? Мене арештовують, знаєте, зв'яжуть назад руки. Вони хотіли мене вбити, але щоб вони були вбили, то вони були розоблачили себе цього Лиса, знаєте, раніше. Але, коротше, мене роззброїли. Розброїли, з Коловерті вивели мене, значить, в село. Але я знову в селі прийшов, там, де зв'язок був, знаєте, хто, знаєте, заявив, що я в селі, але роззброєний. А по селах чи не у кожній хаті була криївка? Мельник знав, кого і яка. Не раз побратимам давав знати, де можна пересидіти. У батьковій хаті було таких дві. Одну розсекретили на Різдво 47-го. Коли цей був, то, знається, приїхали з Межиріча, там жито було, у мене теж була вдома криївка. Жито було, знається, в сторонку складено, а в снопах було. То там була така криївка, де по житом це було. То вони приїхали з Межиріча, 4 подводи, забрали цього жита. Жито, де знайшли ход у ту криївку, провалили, та труба, знаєте, подібно. То ту криївку був. Але у мене ще в хаті була така криївочка. Ну, стояв такий топчаник, значиться. А на топчанику стояв судничок, там посуду, там ложки стали, такі, не таке, як зараз це йде. А такий цебер був великий, знаєте, то парили січку, макуху колись її били, самі знаєте, макух парили, корови, то подобно, то був цебер. То я під тим топчаником, знаєте, таку мав
річку Рівочку, викопана, що цю цебер накривав всю дірку. І треба було такому статись, що тієї миті, коли Григорій вирішив зайти до батьків на хвилину, ідуть НКВСники з облавою. А хуторна система, я не мог нікуди втекти. Я знайшов мах, туди в ту ямочку, але без оружия, бо щоб було оружие, бо ту яму накрили, мене, знаєте. Ще мати намочила плаття стирати в тому, знаєте, печі потоплює, бо ще навіть не топилося. О. То намочене плаття було, знаєте, покинули ті ночовки, на цьому цебру стоїть. Заходять їх 5 чоловік у хату, собака навіть. Ти знаєш, заходить в хату собака, ще так по столбу, мене так по щелинку, я бачу, що собака залізна. Один стоїть тут, калапечі у рожнах, а другий. Ну, не пішло, мов, 5 минут, як це пішло. А цей, що стоїть, знаєте, калостряв до мене, штовхся, цебра, знаєте. Я зверху руки вверх. Я підняв руки вверх, вилажу. Ну, коротше, мене арестували, заводять у межирці, знаєте, все. І почалися допити. Слабкі відразу ламалися, сильні тримались до останнього та в підсумку теж розколювалися під тортурами. Де роботу проводили з лисом, де вбивали, навіть вішали, о. То вони кажуть, там участвував був. Я підписував документи. Ну, але їх то, навіть веди по Криївках, навіть де Криївки ти там. Я кажу, там, де я знаю ті Криївки, так кажу, то там їх нікого не знайде, нема. Ну, але вони знову сумнівалися, знаєте, то, бо, але що, а де то оружие? Я їм кажу, лис мене розброїв, бо дійсно так. Ну, то вони думали, знаєте, як признав, що це все відносить, що. О, то вони думали, я мов до лиса поведу туди, то вони теж не хотіли сміти подобно. То вони мене 5 суток били. 5 суток, не мав каплі води, крихті хліба в роті. Кого ти, де був, хто тебе здавав, хто тебе переховував. А я думаю так, як я скажу, я ж прийшов з оружієм, чи хотіла людина мене прийняти, чи не хотіла. Але вона перебувала, ну, от кажуть, це спалювано було, це робили, що хоч спалювали, судили, возили, все робили. Думаю, ні, не скажу. То вони мене 5 суток, на 5 суток вивели, взяли на перехресний огонь. Кидали. Я впав, кажу, стойте, скажу. Кажу, що всі мене переховували, всі мене переховували. Кажу, а о вам! Ще грубо висказав. То змисили мене, де вже мене попізвели, притягли. І рано принесли мені горщика, десь черепляний горщик. Грам 700 чаю і четвертинку хліба. Колись їх два кілограми були буханки хліба вище. То я чай випив, значить, а хліб увечері з'їв. Тож я тиждень побув тут, у Межирці, а потім мене вивозять в Рівне. У Рівному в камері за 2,5 місяці трохи загоїлись рани. Трохи зійшли синці, знайшов і знайомих. У липні місяці, знаєте, мене судили 27-го і 28-го, то знову з мого села, брат був його, знаєте, у партизанах, його було жулік, знаєте, псевдо звали Богдан його, а другий був Варік, то того Варіка, знаєте, приводить мене слідство і сказав, що він з моїм братом ховався у нас, у Криївців. Вирок був, як грім серед ясного неба, вища міра покарання, кара смерті. 7 діб просидів у камері смертників. Потім вишку, як її називали, замінили бандерівським стандартом. 25 років таборів плюс 5 з пораженням в правах. Вивели на пересилку. На пересилку, знається. І везуть нас 5 чоловік. З Рівного, з Тулипіном. Приносять суп, січовіця, та камса, така солона. Але в мене ще в горшку таке було грам 250 масла. Горщок черепляний був, доді мені передали в пересилку, знаєте, то ми ті сухарі посипали, тим маслом колотили, так що 5 порцій з'їли. Приходить 11 чоловік блатних в законі вору на пересильці. А в мене то був такий зеленого цвета, чи німецької тої пороги.
А в нього такі був руди, китіль німецький, там теж, знаєте, цьому. Де прийшли 11 чоловік всіх, кажуть, знімай китіля, як я не зніму. То він бере лезвий по полі, так раз потягнув його, другий раз потягнув по полі, потім по рукаві, а мене так, як током, я так схотився до цього горшка, так тяв йому сюди його, мізи оці всім горшком, вже вода трошки охолола, але кип'ятку було, знаєте. Коли він перевалився, ти десь втекли. А далі етапом на Воркуту. Місяць дороги в нелюдських умовах. На початку жовтня дістались до Печори. Привезли нас на Печору, пересильний пункт. Розділи мене там, догладили майку і труси. Другого дня все привезли, за ночі, навіть другого дня на комісію. Вже снігу було за тими трудами, я біг голий. Майці, труси й боси. Забрали все. Приїхав до їх, кажуть, що я програвся, щоб вам орало день і ночі в голові, як я програвся. Словом, виписали мені обмундірування, все, що треба, першого строку, знаєте, більо, і літнє одягання, і зимнє одягання, знаєте, дали, знаєте, мені все. Кухвайку, бушлата, шапку, все дали, черевики, дали черевики. На Печорі, знаєте, оділи мене, знаєте. Другого дня після оділу нас, не знаю, кілька чоловік, десь кілометрів 70 пішки по шпалах до Воркути. Щодня на роботу через сопку прокладати залізницю. Копали вручну, підривали, виносили. Прийшли й там, знаєте, з блатний яйто подобно. Скидай черевики, знаєте. Я не скидаю, черевіка були, не то, що там валенки. Черевіха було, знаєте, а вже морози були. То я три ночі не спав, а на четверту ночі заснув, то мені розрізали шнуровку, зняли. То скатував всіх з машини, з легкових машин, знаєте, скатував. Корди робили такі, знаєте, розрізали з чотирьох кінців, дротами щепили до портянки, де так в тих кордах ми ходили. Були уші поморозені, і ноги поморожені. За місяць такого життя і такої роботи виснажився. Зранку ще на сопку якось дійшов, а увечері тягли. А зранку, коли чергові їхали по хліб, то й відправили Григорія в лікарню. Воші як гробі були. Взяли, помили мене, поставили голосненько на вагу, я важив 39 кілограмів. 48 день я там пролежав. 48 день. Виписали мене, я був 51 кіло. Виписали в лагер. 14 місяців на Воркуті. За цей час багато чого побачив. Вивчив всі правила виживання в таборі, потім ще 10 років у мордовських таборах. Звільнили аж в 57-му році. Батьків у 47-му теж репресували, вивезли в Омськ на спецпоселення. Та всіма правдами-неправдами вдалося втекти, а дома не приписували. Мусив завербуватись на будівництво на Донбас. Перед тим уженився, за півтора року повернувся, та й досі тут. Четверо дітей. 12 онуків і вже правнуків семеро має Григорій Герасимович. Зберіг світлу пам'ять до таких поважних літ. Каже, щоб внукам-правнукам історію розказувати не по книжках, а ту, яку прожив сам. Козак вибирався в далеку дорогу, свій край боронить від ворогів. Прощався з матусею. Співає чоловік. І в цей спів вкладає усю душу. І він у морозному повітрі розноситься довкола, як туман. Лине аж до старого вітряка, що примарою буваніє посеред поля, яке потонуло у сивій млі. Мовчазний свідок історії. Скільки навал пережив і вистояв, як наш народ. Відкрутив, відмолов, відпрацював. Його історія одна із тисяч подібних, як і історія нашого героя. Аж поки одна з тисяч пережитих, відспіваних. Не зрадить, не зрадить його. Два роки минає, війна не кінчає. Ніхто не вертає із війни. А мати на шлях виглядати ходила. Чекала синочка восени.